І рясна над вікном абрикоса, що весною за цвіттям сія, і тополя в саду срібнокоса, в давніх шрамах така ж, як і я, і за ганком пахуча красоля в оксамитах яскріючих фарб, і хвилюючи хлібне роздолля, все це мій з діда, прадіда, скарб. Он коровинки порічок за тином, у кармінових краплях роси. Україно моя, Україно, скільки в тебе принади й краси! Он лунка, як здоров'я криниця, і над нею стрункий яворець шурхотить на грядках в полуницях пустотливий прудкий вітерець. Он вертається з берега мати і в приполі несе огірки, а навколо п'янять аромати то солодким митком, то терпким. І щебечуть в душі солов'їно дорогої землі голоси. Україно моя, Україно, скільки в тебе принади й краси! Он Дніпро і пульсуюча Ворскла, де в дібровах зозуля кує, пахнуть соняхи сонячним воском, як далеке дитинство моє. Он стоги, мов шоломи на луках, і кремезні дуби в кунтушах. Це ж за ними бувало в розлуках, до затужжя страждала душа. І дивлюся я благоговійно на луги, на поля, на ліси. Україно моя, Україно, скільки в тебе добра і краси!